У межах ТБЕС під такою назвою стартувала виставка від СТР Анастасії Франчук в Ужгороді. В експозиції, що розмістилась у нестандартній локації, в центрі міста 15 картин. На виставка надзвичайно красива. Мені сподобалась дуже кольорова гама, і в принципі мені подобається, що самі картини вони показують якийсь, ну не то що сюжет, а в принципі це абстрактна річ, але там є і реалізм, і ну, в принципі є що подивитися. Ну, в кафе це дуже практично і цікаво. Дуже подобається ця виставка. Мені подобається везуття. Я не знаю чому, але мені подобається. Це дуже гарні фарби. Є життя. Це вже друга виставка. Перша виставка була від Максима Апельсіна, від дизайнера, від графічного художника. От, а друга виставка саме ця. Чи перша була більш такий акварельний живопис, природа, то ця така більш імпресіоністична, більш якби теж поєднується і акварель, і олійні фарби, і чорнила. Ця виставка більш така, скажімо так, смілива. Мені, мабуть, мотиви тварин, коні і птахи. Абстрактний реалізм. В такому стилі працює авторка, використовує змішані техніки, чорнила, колажі, крило, лінії, фарби тощо. На одну роботу йде від 8 до 20 годин, адже необхідний час для висихання кожного шару. Всі картини без рами. Така задумка художниці. Вона вважає, така картина має сучасний вигляд і легше сприймається в інтер'єрі. Поєдную стилі, багато матеріалів. Я люблю створювати дуже кольорові такі роботи. Як я казала до цього, що я інколи малюю свої сни, тому що в мене є ідея, але я не знаю, як її потім, я наче це бачу в голові, або я бачу сни і малюю їх. І не знаю, для мене мистецтво в цілому це як приносити небеса на землю, приносити ще з чого ще не існує сюди, щоб воно народжувалося тут. Щоб... І кожен раз, коли ти це робиш, це ти відчуваєш такі, не знаю, як наповнення. А ось це улюблена картина авторки виставки ужгородки Естер Анастасії Франчук, родом з Одеси. Я взагалі дуже багато малюю коні, взагалі для мене це такі вид особливих, вони можна сказати. І коні для мене це такий дуже особистий символ. Це як прагнення до свободи і символ незламного духу. Тобто в мене завжди, я сама вержу їжу верхи також, і для мене це дуже особливий символ духовним значенням, символізмом. І саме ця картина, вона відображає такий як прорив і вихід у щось інше. Тобто кінь пригає і він якби переходить у щось нове. Загалом у портфоліо художниці понад 50 картин у стилі абстрактного реалізму. Роботи вже побачили кияни. 3 місяці тому експозиція виставлялася в Сполучених Штатах. Більшість картин авторки у приватних колекціях всього світу, ужгородці та гості міста можуть отримати свої враження від мистецтва протягом місяця. Рівно стільки ще триватиме виставка.